Доброго дня, мене звати Аврійка. Я маю двох донечок, Поліну 7 років та Софію 2 рочки. 22 листопада у мене помер чоловік. У 2022 році. Це, напевно, найсильніше горе, яке могло трапитися в нашому житті. Ми жили в місті Ізюм Харківської області, але змушені були, звичайно, переїхати в інше місто і знімаємо помешкання. Я робила до війни, працювала в школі вчителькою, а зараз з дітьми в декретній відпустці. Наше рідне місто Ізюм, і воно вщент зруйноване, також пошкоджений наш будинок, пошкоджене буквально, напевно, багато чого, і вікна, дах, деякі стіни, опалення непридатне до життя, тому що його взагалі немає, все порозмерзалося, і каналізація, всі труби полопалися. Ну, будинок потрібно приводити до ладу. Всі, звичайно, чекаємо якихось змін, чекаємо миру, щоб це все швидше закінчилося. Але саме страшне, що немає, напевно, надії, вже немає надії. Може, тому що ми втратили найдорожче в нашому житті. Я втратила свого чоловіка, діти мої втратили батька. І це, звичайно, нас скалічило, напевно. Напевно, це залишиться на все життя і по-іншому вже не буде. Але є бажання ремонтувати наш будинок і чекати, поки закінчиться війна, напевно. Хай буде Україна.